Тихоокеанська країна в Меланезії, повна офіційна назва якої – Республіка Вануату, займає 83 острови архіпелагу Нові Гебриди. Археологічні знахідки свідчать про те, що вони були заселені людьми ще близько 4 тисяч років тому. Першим островом Вануату, про який дізналися європейці, став Еспіріту Санта, відкритий на самому початку 17 століття іспанським мореплавцем Педро Фернандесом Кірасом. Він прийняв острів за частину Південної землі. Проте згодом сюди не припливало жодне європейське судно аж до 1768 року, коли архіпелаг знову відкрив французький мореплавець Луї Антуан де Бугенвіль. А ще через 6 років Джеймс Кук назвав ці острови Нові Гебриди. Назва ця використовувалася аж до проголошення незалежності Вануату. Дуже скоро цим регіоном зацікавилися такі колоніальні держави, як Франція і Великобританія, що активно претендували на Нові Гебриди. В 1906 году между Великобританией и Францией была достигнута договоренность о совместном управлении архипелагом Новой Гебриды и был установлен кондоминиум. Ця подія знайшла відображення в офіційному прапорі Нових Гебрид, на якому на блакитному фоні були поміщені обидва прапори країн метрополії. На початковому етапі колонізації островів Великобританією і Францією на території Нових Гебрид мали обіг французькі, англійські та австралійські грошові знаки. Собственна валюта появилась на Нових Гебридах тільки в роки Второї мирової війни. В 1941 году была учреждена местная валюта, которая получила название новогибридский франк. Першими були введені в обіг грошові знаки з паперу, а в 1966 році з'явилися монети. Вони були однотипними. Лицьові боки прикрашав портрет символу революційної Франції Маріани у фрігійському ковпаку. А на зворотах можна було побачити представників місцевої фауни або ритуальні маски, виготовленням яких і сьогодні славиться другий за величиною острів Вануату – Молекула. Монети мелких номіналів від 1 франка до 50 изготовлялись із недрагоценних металів – це латунь, нікель, но монеты номиналом 100 франков изготавливались уже из драгоценных металлов, из серебра 835 пробы. Их аверсы та реверсы повторювали типологию дрібних номиналов. Тираж срібних монет був доволі великим – більше 200 тисяч екземплярів. Тому вони не вважаються занадто рідкісними. І ціна за таку монету на сучасному нумізматичному ринку не перевищує 100 американських доларів. Известен пробний випуск того ж номінала 100 франків з тими ж сюжетами сторон на аверсі, реверсі, но виповнена із золота 920-й проби. Очень крупная монета, поскольку ее вес достигает почти 3 унций, 90,6 грамм золота. Но тираж этого пробного выпуска абсолютно неизвестен. И предположить стоимость такой монеты сегодня вещь затруднительная, поскольку начиная с 1966 года, когда эти монеты были отчеканены, до настоящего времени золотая монета Новых Гебрид ни разу не предлагалась к продаже ни на аукционах, ни в нумизматических магазинах. У 1980 році Нові Гебриди отримали незалежність,
і нову назву – Республіка Вануату. Вануату з креольського язика переводиться як «это земля навсегда». Одновременно с изменением названия страны была изменена ее валюта. Вместо новогибридского франка было введено в обращение национальная валюта вату. Вату, в свою чергу, у перекладі з креольської означає камінь. Сюжети сучасних монет, що мають обіг на всіх островах Вануату, приблизно однакові. Аверси обов'язково прикрашають назва країни та її герб. Герб представляє собою зображення меланезійського вождя, стоящого в рост, держащого в руці длинне коп'є на фоні вулкана, а за спиною у вождя два зелених листа, пальмових листа, які символізують мир. А также со стороны помещено изображение серебряного кабаньего клыка, который является символом благополучия. Ну а реверси сучасних монет прикрашають зображення неофіційних символів Вануату. Це краби, мюшлі, кокоси та інші сільгоспкультури. Кроме монет для регулярного денежного обращения Вануату выпускает и коммеморативные, памятные монеты. И первые такие монеты были отчеканены в 1981 году, когда на островах отмечалась первая годовщина независимости. Причем в этом памятном выпуске были две монеты разных номиналов, выполненных из серебра и золота. Золота монета була випущена невеликим тиражем, тому користується високим попитом у сучасних колекціонерів. Недавно один из таких экземпляров был продан на электронном аукционе eBay за $1250, несмотря на то, что монетка сама небольшого размера, ее вес составляет полунции 15,5 грамм. Сюжеты для других выпусков коммеморативных монет самые различные. Очень часто на монетах Вануату помещаются портретные изображения известных исторических личностей. Одна з таких монет присвячена французькому мореплавцеві Луї Бугенвілю. Не менш цікаві і монета випущена з нагоди золотого весілля Єлизавети II. І монета, на якій зображений відомий пірат капітан Кіт на тлі своїх незлічених багатств. Очень интересная монета с применением новой технологии, с цветной аппликацией, пруфи, полированные стороны. Монета посвящена визиту римского папы Иоанна Павла II в Вифлеем и его встреча с лидером Палестины Ясером Арафатом. Одна из коммеморативных серий присвячена местным метеликам. Цікаво, що Вануату часто називають незайманим раєм Океанії. Тут всюди чарівні пейзажі, мальовничі пляжі, розкішний підводний світ і неймовірні традиції самобутнього населення. В 1921 году Франция впервые выпустила банкноту номиналом 25 франков для кондоминиума «Новые гибриды». И несмотря на то, что эта банкнота была выпущена с использованием недорогих, простеньких материалов на то время, бумаги и красок, тем не менее эта банкнота пользуется очень большим спросом. Она высоко котируется на рынке банистики и продается обычно где-то в пределах 400-450 евро.
Банкноти, що були введені в обіг в результаті грошової реформи 41-го року, новогебридські франки випускалися приватним банком Індокитаю. Але на них обов'язково в тому або іншому вигляді був присутній напис «Нові гебриди». В 45-му році на території сучасного Вануату затвердили франк французьких тихоокеанських колоній. Нині республіка випускає власні грошові знаки з паперу різних номіналів. Їх лицеві боки, як правило, прикрашає герб країни, а на зворотах поміщені різні сюжети традиційного побуту жителів архіпелагу. З 2014 року банкноти Вануату випускаються з полімеру з високим рівнем захисту. Почтова служба до кінця 19 століття на островах Нової Гібриди відсутствувала. Но в 1897 году частная австралийская компания решила ввести такую почтовую службу между островами. И для этих целей выпустила две марки, местные выпуски, двух номиналов, 1 и 2 пенса, на которых так и указывалось, что это почта межостровная, и изображение на обоих марках было одинаково. Это фрагмент Порт-Виллы, столицы Новых Гебрид. Но учреждение почтовой службы оказалось делом неприбыльным. И в скорости эта инициатива прогорела, и остаток неиспользованных марок австралийцы передали филателистическим дилерам. Колоніальні марки 9 номіналів, присвячені місцевим божествам, випускалися одночасно в двох номіналах – пенсах та сантимах. Пізніше стали друкувати окремі серії англійською та французькою мовами. Інтересна серія із трьох марок була випущена в 1969 году, посвящена місцевим спортивным состязанием, которые характерны только для Новых Гебрид. Это прыжки с вышки или с высоких крон деревьев с привязанной за ступню лианой. Такие соревнования очень популярны на одном из островов Новых Гебрид, Пенекоста. І обычно визивает большой интерес у туристов. Остання серія марок кондомініума «Нові гебриди» була присвячена птахам. А в 1980 році з'явилася перша серія поштової продукції з назвою нової країни – Республіка Вануату. Доволі молода в туристичному плані країна Вануату вже встигла придбати репутацію одного з кращих курортних районів Меланезії. Завдяки в тому числі і архітектурним пам'яткам. Вони часто прикрашають видові листівки острівної країни. На листівках можна побачити головні орієнтири столиці – міста Порт-Вілла, Національний музей, будівлю асамблеї, будинок суду. А ще численні церкви, храми і собори присутні майже на всіх населених островах архіпелагу.